Едем. Відчуй життя без алергії. На зв'язку з нами зараз Соломія Бобровська, народна депутатка України, членкиня парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, заступниця голови постійної делегації в парламентській асамблеї НАТО. Пані Соломія, вітаю вас в ефірі. Слава Україні. Героям слава. Ну що, почнімо з українського міністра оборони, так? Для нас це, мабуть, дуже важливо. Що ви думаєте з приводу оприлюдненої вашим колегом інформації про можливі зміни на посаді міністра оборони України? Добили Олексія Резнікова ось всіми цими історіями і такими корупційними закидами? Що ви думаєте? Ну, думаю, що насправді це дуже висока ймовірність, що наступного тижня ми будемо мати ротацію і зміну міністра оборони. Справді висока ймовірність є, хоча в парламент жодного документу ще не заходило, жодної пропозиції не звучало офіційної. Тобто це все одно для мене лишатиметься там на рівні не просто чуток, а інформації, яка справді має десь своє підтвердження. Але ми знаємо, як в Україні буває по-різному, в день голосування це може бути інша людина, інший документ. Тому я до цього відношуся абсолютно стримано, хоча там з повагою ставлюсь до Ростема і бажаю йому успіхів в його роботі, і однозначно наша підтримка буде. Але, звісно, попри те, бачу настрої колег, і це було для всіх очевидно. Те, що не дуже практикує, до речі, робити члени уряду, недавно це зробив лише міністр Ткаченко, це прихід перед відставкою міністра того чи іншого з звітом в парламент. І оскільки багато запитань і конфліктних моментів і скандалів назбиралося до ще нині діючого чинного міністра, очевидно, буде багато запитань до нього, і ми б дуже хотіли побачити його в парламенті, якщо справді зміна відбудеться. А розтлумачте, будь ласка, чому ви вирішили підтримувати відставку? Ви зараз за себе говорите, за фракцію говорите? Ні, я говорю за себе, тут не питання відставки, я тут сказала про питання підтримки Рустема. Ми його, власне, підтримували на фонд держмайна, ми маємо зі фракції, і я в тому числі. І якщо ця зміна буде внесена президентом як кандидатура на зміну, то очевидно, моя підтримка для нього буде, тому що він мої колега по фракції. Це було б дивно, якби я як членка на фракції його би не підтримала. Партійна дисципліна, слухайте, але ж тут, якби інтереси країни. Жодної партійної дисципліни, я не є членом партії. У нас лишилася фактично фракція, партія розвалена, як така, тому це навіть не про ці речі. Партія розвалена, як така. Тому не зрозуміло, як її частини будуть голосувати. Ви зараз за себе говорите. Так, однозначно, звісно. Так. А слухайте, а стосовно останніх скандалів, пов'язаних з Міністерством оборони, оця вся історія з куртками, здається, Міністерство оборони відбило цю атаку, чи я помиляюсь? Ну, дивіться, воно виглядає так, як воно відбило. Але мені здається, що за 4 роки вже крайнього парламенту і за 32 роки незалежності ми десь маємо нарешті дозріти, що заговорюванням і створенням робочої групи, міжвідомчої групи, попередньої підгрупи для вияснення роботи чиєїсь групи, це означає замилювання очей. І, на жаль, для мене особисто те, що я читаю між рядків із рядками, ситуація, не то що, м'яко кажучи, невтішна, вона на рівні колапсу і колапсична. Ми пригадуємо, пам'ятаємо яйця по 17, і насправді як би нам не хотілося підтримувати наших міністрів на зовнішній арені, особливо там перед Рамштайном чи на Рамштайні, тому що в цьому випадку маємо бути єдині, то коли Держаудитслужба говорить про те, що цей факт був, а Міністерство оборони там 2 місяці говорить, що не подадуть в суд на Держаудитслужбу і цього не роблять, у мене, очевидно, виникають питання до доброчесності тих заступників міністрів, які це коментують, чи радників міністрів, які цьому бажаться, і про це говорять вголос. І на це нарікають, і цим обурюються. Це перше. І друге, мені виглядає так, що Міністерство оборони є непереконливим в тому, як вони закупляли ці всі речі. Більше того, я скажу, що насправді 1,5 роки або рік, більше ніж, йдуть, це лише те, що я бачила, знаю, йдуть безперечно дискусії і спроби українського виробника, але я зауважу, не українського продавця, умовно, фірма, але виробника
легкої промисловості з проханням дати замовлення і отримати замовлення від Міністерства оборони, щоб наш виробник міг робити повний цикл і шити для наших сил оборони. З цим також є проблеми. Вони різної абсолютного масштабу, штибу. І тим не менше це питання до кінця не врегульоване. І от тому мені прикро, що там умовні турецькі куртки, які б вони там не були, турецькі, польські, я не знаю, румунські, молдавські, що вони, в принципі, мали місце, коли наша промисловість могла працювати, забезпечувати і до, і після. А скажіть, будь ласка, ну от як на мене, питання навіть не в тому, щоб там змінювати міністра, та і мені байдуже, це буде Іваненко чи Петренко на цій посаді, але головне, щоб працювала інституція. І отже, тут ми маємо з вами говорити про зміну системи. В чому проблема зараз? При Міністерстві оборони створено громадську антикорупційну раду, та, яка, ну, я сподіваюся, почала відстежувати дуже багато процесів. І, до речі, від них лунає ота ж теза, яку ви зараз заявляєте, про те, що треба активніше залучати український бізнес для того, щоб він виробляв і продавав все, що він може зараз зробити для українського війська. В чому, які підводні камені, скажімо так, в чому проблема із цими інституційними змінами? Ви знаєте, якщо не помиляюсь, на сьогодні в Міністерстві оборони є близько 9 заступників. Я думаю, що так само, як і вас, і в мене, очевидно, виникає питання, що ці заступники, ця колегія заступників, вона робить. Один із них, наскільки мені відомо, в СІЗО сидить зараз. Ну так, але там є людина, яка заміщає, там, виконує обов'язки, або, в принципі, вже там стоїть поруч його посади. А це колишній, але... вже колишній. Він спочатку звільнився з посади, а потім вже сів в СІЗО. Так. Ось дивіться, ця махіна, яка збільшенням кількості не додає збільшенням якості. І все одно виникають катастрофічні речі, корупційні, які кидають тінь не лише на Міністерство оборони, а кидають тінь на сили оборони, кидають тінь в тому числі на президента, тому що це одна спільна команда і одна вертикаль. І, очевидно, не тільки внутрішньо в Україні, але й в наших партнерів виникають питання до не лише міністра, а до його заступників, які просто, знаєте, там про них пишуть періодично, наприклад, мені наші партнери іноземні. Ну, ми розуміємо, хто займається закупівлями і що цих заступників не змінять, тому що вони начебто лобіюють інтереси того чи іншого з офісу президента. Ну, для мене такі речі є неприйнятними, неприємними. І мені не хотілося, щоб розпал там збирання по гривні на наше озброєння, коли фонди збирають, та в той час ці всі гроші просто спускалися не просто в трубу, а будувалися чиїсь нові вілли і кудись вони притікали зовсім в іншу кишень. І коли тобі це тикаються носом іноземці, які дають гроші, в тому числі там нашій державі, щоб вона існувала хоч в якомусь вигляді, могла спроможність мати якусь економічну, то очевидно питання до цих заступників. Але з іншої сторони, ми розуміємо, що заступники це не просто рішення керівника Міністерства оборони. Це, зокрема, від питання до Офісу Президента. Очевидно, знову ж таки, по вертикалі. І це все закрити такий цикл і система. І тому, хто би не був навіть на посаді міністра оборони, в найближчому часі, в дальнішому часі, там, за період воєнного стану, буде питання можливості формувати свою команду, яка буде спроможна взагалі-то не лише просто робити закупівлі і при тому не попадати в корупційні скандали і нарешті зробити з них щось людське, цивілізоване і натівське, так? Але і формувати політику, тому що це в першу чергу зобов'язання Міністерства оборони. Добре ви сказали. Створити щось людське і натівське. А скажіть, будь ласка, от про тикання носом, здається, хтось із наших можновладців теж нещодавно говорив. Коли вас наші іноземні партнери тикають носом, так, як це відбувається? Вам показують якісь свої дані, якими вони володіють, чи вони показують публікації в українському інформаційному просторі? Дуже по-різному, до речі. Буває часто, що це з просторі наших партнерів, буває інколи, що українські, але це вже коли йдуть по факту. Та? Тобто, мовно, куртки там чи харчування, тобто вони кажуть, ну поясніть нам це, ну скажіть нам це, та ну от як так ви можете, та або там звучить питання, а ви взагалі збираєтесь перемагати? Тому що ми ж крім закупівель, що ми спускаємося на якісь нижчі рівні, тактичні, оперативні, бачимо, що відбувається у військах, по військах. Я не коментую це там фронт чи поле бою. А ми говоримо про сервісну забезпеченість, там або інституційні зміни там
наприклад, не знаю, там медицини чи там персоналу, там морально-психологічне забезпечення. А там у нас інколи не просто крок вперед, три назад, а ми просто йдемо назад. І в нас виникають, очевидно, в нас такі питання. Зрідша, на ваше питання відповідаючи, зрідша це є уже по факту розслідування наших медіа, часто це іноземні, але будемо відверті, на жаль, в більшості випадків іноземні медіа десь поінформованіші, десь більше оголяють правду, яку не дозволяють нашим журналістам публікувати, говорити, коментувати, так? І це стосується дуже сенситивних інколи питань, не обов'язково корупції, наприклад, часом, чи економіки, а питання виконання задач і виконання спеціальних операцій, що недоступно десь нашим журналістам, або, знову ж таки, не дозволяється це писати. І мене, наприклад, просто громадянку це теж обурює, тому що я, очевидно, боліваю за якісний контент нашого медіа. І хотіла би, щоб це не New York Times чи там CNN про це писав, говорила, а, очевидно, там ви чи ваші колеги. Ви торкнулися зараз такої дуже чутливої теми, тому що справді українські медіа не мають права програти війну на своїй власній території. Я давно про це кажу. А взагалі окрема велика тема, безсумнівно. Ви згадали про звіти високопосадовців, ви сказали, що було би правильно у разі відставки, в тому числі Олексія Резнікова, щоб парламент заслухав його звіт. А чому не заслухали звіт екс-керівника Укроборонпрому Юрія Гусєва? Тому що, очевидно, по-моєму, нам на комітет це було присланий звіт текстовий, але я помиляюся, можу помилятися, його затверджує не парламент, відповідно там не було цього звіту, і якщо не помиляюсь, бо це так в Кабмін, це Кабмін погодив фінально нового очільника, і ми до цього не маємо, парламент, на жаль, в комітеті, його заслуховував його програму дій частково, але не було звіту Юрія. І мені складно і боляче теж коментувати. Дуже часто є комітет пасивнішим або просто реагує, не виносячи, не використовуючи свою сильну сторону. І мені здається, що скандал з медициною, аптечками і турнікетами був цьому великий показник. І ви знаєте те, що сьогодні, наприклад, мені найбільше боліло, там під час робочих наших засідань різних груп, ми готуємося там до цифровізації ВЛК, до написання нових стандартів якості, які це має бути аптечка бойова. Але людині, яка сказала, власне, про турнікети, це начальник 82-ї бригади, йому не просто дали сувору догану, йому ВСП разом з Службою безпеки хоче впаяти незаконне володіння, носіння зброї, вибухових речовин, його авто, і це така виходить підставна абсолютно історія, яка виглядає помстою. Я б цим ефіром хочу звернутися, що це в мене совкові армії так не мстять, так не поступають і так не роблять. Заправду так не позбуваються людини, не доводять там до госпіталів і так далі. Тим паче, що людина лежить сьогодні в госпіталі, якого багато хто шанує, поважає. І для мене це дуже болюче, до речі, була історія. Ви мабуть, мені повірите. Я сьогодні в ефірі вже намагався докопатися, що сталося з тими військовими, які озвучили цю проблему з турнікетами і з аптечками. Ось я щойно озвучила, тому що для мене ця інформація прийшла в обід. І я на це одразу командую медичних сил, що це просто КГБшний совковий метод позбування людей і розрахунок за правду. Ось і все. Тому що ми побачили, як не спрацювала ані робота ВСП, яка була подана нашому головнокомандувачому, а там зовсім була інша підстава суворої догани, ніж те, що написав комбриг 82-ї бригади в своєму протоколі. А виявилось, що 28 серпня хлопці хочуть інкримінувати чоловіку незаконне володіння, носіння боєприпасів, вибухових речовин і так далі. Тобто це ганебно, абсолютно ганебно. І дуже низько, дуже привітивно. Мені здається, що головнокомандувач має на це відреагувати і припинити будь-які спроби утиску і такої розправи. А відкрити нам не військову таємницю, а навіщо створювати якісь нормативні документи про те, що має бути в аптечці воїна, якщо все це вже давно в світі існує? На що ми витрачаємо час? Тому що світ існує, а на нашому рівні там підзаконних актів або навіть документів, які в нас є в Генеральному штабі, ними не керуються. І мені було пояснено, що ті документи, які були навіть
У нас є насправді цей документ, згідно якого має бути не має бути, а є розуміння, що має бути в аптечці, якої якості, як їх можна перевіряти, то мені було пояснено від командувачки медичних сил, що це, напевно, застарілий наказ. 17-го року війна має на сьогодні інший характер. Я не знаю, наскільки рани мають на сьогодні інший характер, чи фаза активна бойових дій, яка збільшена там в рази після Луганської-Донецької області, змінилася, але наказ цей не виконується. Більше того, вам скажу, що наголошу, що всі аптечки, які приходили до нас в рамках міжнародної технічної допомоги або гуманітарної, не перевірялися, а просто віддавалися війська. Ну от, і, власне, вивізла історія з бригадою, де попалися китайські аптечки. Їх не замінили, їх не вилучили, для них додали нові американські. Але згідно дивної рандомної перевірки, там пару турнікетів вилучили, наклали собі на ногу чи на руку турнікет, який не поламався, сказали, що вони придатні для використання. Ось на сьогодні у нас такий вуличний метод перевірки турнікетів. Ну, я тут скажу, знаєте, я додам, що існує такий термін в спецслужбах світу і у розвідників. Є такий термін, як саботаж забезпечення. Це коли якийсь воюючий чи навіть не воюючий, не дружній країні підсовують щось неякісне. І таке дуже чутливе, що може там виходити з ладу в потрібний момент. Такі практики існують, і точно це треба перевіряти, безсумнівно. Однозначно, це навіть не просто в рамках саботажу, а просто технічних певних речей виробника. Є ж там, наприклад, турнікет, він має під собою порядок, що скільки міліметрів штутного стовпчика він має тримати тиск, з яких умов, при яких умовах він може використовуватись, як він, де він, що він, при такій температурі, при іншій, як він себе веде. Тобто це ціле лабораторне дослідження. Пані Соломі, ну я сподіваюся, помітили цей термін в високих кабінетах, він так і звучить – саботаж забезпечення. Якщо ви хочете армію або нашкодити її, або вивести з ладу, то застосовується це недружньою або ворожою стороною. Скажіть, як ви ставитесь, наскільки велика вірогідність, що в разі, якщо станеться відставка нині діючого міністра оборони України Олексій Резніков, піде працювати послом, амбасадором України в Великій Британії? Ну, прокоментую дуже коротко, дуже висока ймовірність. І ми, власне, якось очікуємо цей крок. У нього прекрасні відносини з міністром оборони, тому це було б логічно. Я скажу, що це краще, ніж попередній міністр оборони Тарант, послом Словенії, від якого словенці теж в шоці і просто просять його задати назад до України. Тут зовсім діаметральна ситуація, абсолютно. От хто би міг дати звіт про свою діяльність на посаді міністра оборони, це точно Андрій Таран. Я думаю, що питань до нього було б дуже багато. Дякую. Соломія Бобровська, народна депутатка України, членкиня парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. А про британського міністра оборони ми з вами сьогодні вже поговорили. А змін у підтримці Британією України там не буде. Не хвилюйтеся, можливо, навіть буде збільшення цієї підтримки, на що я особисто сподіваюся. Дякую за вашу увагу, шановні. Для вас працював Дмитро Тузов. Слава Україні! Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.